Дитячі кросівки Nike Tanjian. Ультралегкий верх виконаний з високотехнологічного, міцного текстильного матеріалу. М'яка пружна внутрішня устілка і полегшена підошва зі спінного матеріалу забезпечують відмінну амортизацію і винятковий комфорт з кожним кроком. Міцний гумовий протектор має глибокий рельєф для оптимального зчеплення з будь-яким типом покриття. Поперечні канавки в протекторі надають неймовірну гнучкість підошві.